З-поміж пріоритетів нового року – добудова Галицького моста в Івано-Франківську. У міському управлінні капітального будівництва орієнтуються на логічне завершення цієї важливої справи. Спорудження моста в Пасічні раніше було включене у програму «Велике будівництво». Однак своєчасно реалізувати цей проект мостобудівникам завадила велика війна. Попри всі виклики, які стались на сьогоднішній день, ми продовжуємо роботи на розв'язці сторони вулиці Надрічної. На сьогоднішній день влаштовано вже всі фундаменти під опори, влаштовано опори, основна опора розв'язки, опори з'їзду, заїзду, змонтовані металеві конструкції. Також виконано роботи по з'їзду, вся металева частина вже зроблена по з'їзду і зверху забетонована монолітна плита. Зараз на сьогоднішній день виконуються роботи по підпірних стінках. Міська рада на добудову моста заклала у новому бюджеті 240 мільйонів гривень. Такий кошторис, спричинений суттєвим здорожченням матеріально-технічних ресурсів, пояснюють фахівці УКБ. З огляду на повномасштабну збройну агресію, деякі будматеріали виготовляють за межами України. Нам обов'язково треба приступити до виконання робіт під'їзду моста з сторони вулиці Хіміків. Там також у нас дуже багато роботи є в цьому напрямку. Нам там і винос водопроводу є, і дощовий колектор, і освітлення, насип. Тому у нас ще багато роботи, щоб реалізувати цей повністю проект з сторони вулиці Хіміків. Звичайно, ми зробили проектну кошторисну документацію, пройшли експертизу і змушені оголошувати зараз тендер. Шукати, заключати договір з переможцем і розпочинати реалізовувати проект сторони вулиці Хіміків. У департаменті комунальної політики наводять свої аргументи щодо необхідності добудови нової переправи у Пасічній. Проведене раніше фахове обстеження діючого моста на Солотинській Бистриці засвідчило, що він обмежено придатний. Наразі може експлуатуватися, але без зайвих транспортних перевантажень. В цьому контексті нещодавно міський голова звертався до ТЦК, звертався до обласної голови обласної військової адміністрації, щоб не ставити блокпост власне після моста і щоб постійно не було накопичення транспорту власне на самому мості. І, власне, ми сподіваємося, що дослухається, і ми не будемо перевантажувати таким чином міст. Тому що ми розуміємо, якщо стоїть там 2-3 фури в заторі, стоїть тролейбуси, які мають значну вагу, так, тобто це негативно впливає на власне, на сам міст. Виконати усі обсяги робіт в рамках діючих договірних цін за нинішніх складних економічних умов практично неможливо, стверджують мостобудівники. По-перше, у нас дуже багато людей пішли в лаву ЗСУ захищати нашу країну. По-друге, дуже багато постачальників матеріалів та виробів теж постраждали від нальотів. Вони зараз відбудовують свої території для поновлення своїх матеріалів і виробництва. Договір був підписаний у 2017 році. Конкретний приклад – це металоконструкція. Тоді коштувало 35 тисяч за тонну. На даний час вони коштують 200-210 тисяч за тонну. Тобто це неможливо. Цей проект закінчити в межах той договір на ціні, яка була підписана. Погоджуються із потребою добудови Галицького моста і жителі Івано-Франківська. Насамперед він має максимально обмежити транспортний колапс у пікові години, які повсякчас спостерігають мешканці мікрорайону Пасічна. Потрібен обов'язково, навіть здалося би ширше, бо кажуть, що це на 2 полоски, а то й на 4. Не знаю, чи то розгрузиться, чи то буде щось краще, але треба розгрузити цей, довести той до ладу, цей збудувати, але коли це буде? На час. Дивіться, яка така черга огромна. Звісно, його вже давно треба добудувати. При тому, що його вартість кожен рік росте. Ви самі розумієте, скільки він обходиться. Чим довше його будуть будувати, тим він дорожче буде коштувати. Війну колись і мир буде, так що таке. Якщо зараз нічого не робити, то що далі? Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.